Прибережна зона річки Південний Буг. Візуальне обстеження з катеру проводять представники адміністрації центрального району, КП «Миколаївводоканал», громадськості та екологи. В районі Соляні виявили першу зливову трубу. Її фотографують та записують адресу розташування. Близько 200 метрів ліворуч в районі старого кладовища поряд з дренажною трубою зафіксували несанкціоноване сміттєзвалище. А цю трубу вже зафіксували в прибережній зоні мікрорайону Матвіївка. Біля житлового будинку з неї біжить рідина. Такі рейдові обстеження по виявленню несанкціонованих стоків та сміттєзвалищ в прибережних зонах річок Південний Буг та Інгул проводять в рамках програми розвитку річок та маломірного судноплавства у місті Миколаєві на 2021-2022 роки, говорить телефоном заступник Миколаївського міського голови Віталій Луков. Це вже четвертий такий рейд. Ніхто ж не знає, є окремі труби, які виходять з левостоки. На левостоки є, що на балансі «Елоавтодоріг», а є такі, що їх на балансі немає. Є таке, що з левостоки покручали каналізацію, і там тече, є дощ чи нема дощу, а з левостока тече рідина якась. Тому ми мусимо шукати ці незаконні врізки. На території приватних домоволодінь в мікрорайоні Матвіївка централізованої каналізаційної системи немає, говорить майстер каналізаційного відділу комунального підприємства «Миколаївводоканал». Матвіївка там є. В Матвійці в районі вулиці Силікатної є багато поверхівки. Вони під'єднані до систем водовідведення, які проходять через очисні споруди. Я думаю, всі труби, які ми побачили в приватному секторі, є звичайними зливовими примачами, але те, що вони виходять в річку, то неправильно. Ми можемо перевірити те, що належить нам. У поверхневі води річок Південний Буг та Інгул виходить 12 випусків зливової каналізації, які знаходяться на балансі комунального підприємства «Елоавтодоріг». Це близько 49 кілометрів труб. В районі мікрорайону Соляні до мікрорайону Матвіївка зливових приймачів на балансі підприємства немає. Там, де ми знаходимо, ми пломбуємо, а є такі, що ми і знайти не можемо. Врізуються в колодязі, ми бачимо, перекриваємо. А якщо в трубу десь під'єднались, то ми ж ніяк це не побачимо. В Матвійці в нас жодного зливового приймача немає. Каналізації приватних будинків теж не наша відповідальність. Штрафувати когось ми не маємо права. Пишемо листи до районних адміністрацій та мають вирішувати все це. По береговій лінії Південного Бугу від мікрорайону Соляні до мікрорайону Матвіївка та частини мікрорайону Варварівка загалом виявили 25 стокових труб. Усі записи та фото передадуть до центральної районної адміністрації та мають виявити усіх їх балансоутримувачів та визначити суму штрафів за забруднення річок. Відповідно до статті 59 Кодексу України, за забруднення і засмічення вод тягне за собою накладення штрафу на громадян у розмірі від 3 до 7 неоподаткованих мінімум і посадових осіб від 5 до 8 неоподаткованих мінімум доходів громадян. По-перше, треба це все проаналізувати і вийти на власників тих домівок, тих об'єктів, які ми зазначили в цьому рейді, для того, щоб виявити, це, ну, є це порушення. І впливає це на пошкодження нашої екологічної ситуації. І потім вже будуть належні заходи для посунення. Ну, це може бути і розпочинаючи від штрафів і до якихось, ну, взагалі адміністративних взисканій з порушників однозначно. Ми проходили вздовж річки, тобто це 100 метрів берегова, захисна берегова смуга. Її функція дуже важлива. Вона не повинна бути забудована, вона повинна бути з рослинністю, яка виконує ті самі дерева, виконують водоохоронні функції. Коли ми бачимо такі або розорені, або забудовані берегові смуги, це до чого призводить? До абразивних процесів берегів, до замулення потім в подальшому річок. І що в цілому і в комплексі всіх факторів сприяє тому стану річки, якою ми зараз спостерігаємо. Тобто це збільшене цвітіння води і в подальшому це зниження самоочищення річки. Ольга Руда, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв.